Учасники акції «Безсмертний полк» напали на українських активістів у Лісабоні. Про це повідомив голова спілки українців Португалії Павло Садоха. Ходу «Безсмертний полк» організувало посольство Росії та португальські комуністи. Незважаючи на звернення до місцевої влади, представників української діаспори та посла України в Португалії. Тож активісти приєдналися до акції росіян, але з метою нагадати про справжню роль Сталіна у розв'язанні Другої світової війни, а також розповісти про жертв тоталітарного режиму. На нас було вчинено агресію, зараз приїхала поліція, нас відтягнули були в сторону, напали були на наших активістів, розбили телефони, була агресія фізична. Росіяни привозять автобуси, покажи автобуси, зі своїми людьми організовано. Можемо сказати, що ми не будемо допускати ніколи проведення тих акцій. Слава Україні!